Дорога, що веде на Гринзавод, одна єдина в місті, і її більше як півстоліття. Її не люблять водії через бруківку, некомфортну їзду, а тепер ще й через аварійний місток. Після проливного дощу його розмило та утворилися провалля. Олег Єфімов проживає поруч. Частенько виходить на розчистку дороги, та в цій ситуації, каже, самотужки не впоратися. Стока нету, тобто вода, якщо йде дощ хороший, з полей вода пішла і одразу затопляє все. Тої сторони нікуди вода не уходить, все йде на мостик. Місточок – єдине місце, яке поєднує різні частини мікрорайону, тож повз нього не проїдеш, не пройдеш. Микола з дружиною щодня по кілька разів проїздить цим шляхом. Днями напоровся на гострі каміння, розірвав автомобільне колесо та поніс збитки. Порвав колесо, боковий розрив, а воно встановленню вже не підлежить. Прийшлось поки запаски кинути, прийдеться покупати нове, ставити нове. Поэтому, ну, це ж взагалі якийсь безпреділ. Блин. Я не знаю, вроде в Горчиті городу живемо, а вроде на якомусь забросі, що ну, невозможно нормально проїхати. Все это. А коли роз'їзд, кожен їде, не дай Бог проскочив, де-то хтось встав, щоб куди-то скиснувся, ну... Машины убиваются, капец какой-то. Не говоря, что я не знаю, как ездит вообще общественный транспорт, этот маршрутки. Конечно, они хотят сюда ездить, скрипя зубами, потому что ну, оно ж все стоит денег. Змінити ситуацію можна, кажуть місцеві, якщо зробити дренаж та якісно відремонтувати шлях. Я думаю, что надо расчистить просто эту сторону и воду пустить просто уже в балочку сюда, и все. Скажіть, будь ласка, оце під час дощів сильно змінився стан покрівлі? Ого, і нема слова. А як ви вважаєте, що необхідно зробити? Ремонт. 3 роки тому місток тут ремонтували. Тепер асфальт змило дощем, а проїзд став небезпечним. Місцеві побоюються, що до віддаленого мікрорайону у ремонтників тепер руки скоро не дійдуть. Ми дуже просимо звернути увагу і на такі віддалені куточки міста, віддалені мікрорайони, тому що люди мають також комфортно пересуватися дорогами і в віддалених мікрорайонах. У мерії цю проблему знають, кажуть, що не залишать у біді. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».